на цих словах твоя шанувальниця Валентина, яка написала: «Сьогодні я б слухала Надя, Вася на школу». Так, до речі, да. Надя, я от з цього тебе і розпочати з тобою розмову. Диви, сьогодні четвер, в цей час ти вже була в редакції і готувалася до програми. На 36-й день війни, в четвер, ти де зараз? О, Боже, мої друзі, де я? Я, знаєте, зараз сиджу в одному своєму робочому офісі і думаю про те, що в мене така квадратна голова, що я вже не розумію, куди я біжу і що я роблю на 36-й день війни. І ось я біжала, щоб вийти в ефір, то задихалася, спортсменка така я. Ось, але знаєте, що я вам хотіла сказати? Те, що робите ви і ми, це дуже важливо, тому що я вчора потрапила в дуже цікаву і неприємну ситуацію. Літні люди, наші літні люди, да, яким, ну, окрім того, що я допомагаю військовим, я допомагаю іноді, коли, ну, кому можу, там, з інших питань, і літнім людям також. Так от. Саме вчора я приїхала до одної пані привезти їжу, і тут я бачу, що вона так, ну, дуже хвилюється, там переживає. Я питаю, а що таке, бла-бла-бла. І ось що я зрозуміла. Вона всі ці роки слухала російське телебачення. У нас в Києві. У нас в Києві літні люди чомусь досі слухали російське телебачення. Чому у нас в країні воно взагалі не заборонено на всіх інтернет-ресурсах? Чому можна зайти на Росія-1 телеканал і дивитися його в центрі Києва? Ну, можна ж зайти, можна ж знайти купу варіантів. Вони дивилися. І ось коли російські танки зі своїми ганебними російськими прапорами заїхали в Ірпінь, да, коли його ще не освободили, да, не звільнили, ось тільки тоді до неї дійшло, що це Росія не гарно, а Росія погано. І у людини, ну, майже приступ був. Тобто, ви розумієте, наскільки в нас ми програємо на ось цю інформативну війну. І це для мене це був вчора просто шок. Ну, тобто, ми з вами вже дорослі люди, да, ми працюємо задля того, щоб звільнити країну на всіх напрямках, як ми це можемо зробити, да. Через перемоги в спорті, да, через ефіри, через волонтерство. А тут хлабись, в центрі міста в нас є достатньо літніх людей, які це дивилися до останнього моменту. І ось тільки коли вона побачила, що біля її домівки в Ірпіні пролітає російський снаряд, вона зрозуміла, що а Росія – це зло. Я була в шоці. І в неї, ну, там лікаря вже майже викликали, там медикаменти, бла-бла-бла. Тобто, ось така. Тобто ми поки, я їжу там серед військових, да, я бачу, я розумію, які в нас офігенні, просто героїчні хлопці, які вони красиві, вони розумні. І я думаю, Боже, у нас країна розквітає. Тут хлабись, і я розумію, що таких, як вона, ну, багато. Що нам з цим зробити? Тих уже залишилося небагато і залишиться ще менше, але щодо інформаційної війни, ну, я тобі маю сказати, що із початком повномасштабного вторгнення, повномасштабної війни, не спровокованої, яку розв'язала Росія, все-таки українці, і це вже офіційна інформація, українці перемогли в оцій інформаційній війні, принаймні за цих 36 днів війни, яка триває. Це по-перше. По-друге, ну, ти, Ви, ти кажеш, що цієї бабусі, цієї жіночки ледь не почався приступ. А уяви, чи рано, що рано чи пізно це чекає на всіх росіян. Тобто все одно, рано чи пізно вони зрозуміють, що десятиліттями з телевізора їм брехали. І от всій країні не просто брехали, а маніпулювали, розповідали нісенітниці, і вони вірили. А вони, правда, це щиро вірять. А потім оба, і я думаю, що там в дуже короткий час вони всі, вся країна, всі ті мільйони людей зрозуміють це. От, дай Боже, дожити до такого моменту. Ой, так, да, дай Боже, да. Ну, для мене це був шок. Вчора, реально, друзі, я просто не очікувала такого. Але, окей, перейдемо до роботи, до волонтерства. Хочу сказати, завчора там мені там понакидали трішки грошей. Я замовила з Англії, мої знайомі, прямо зараз їду. Мені вчора був такий бальзам на душу. Мені вночі надсилають фотографію. А на фотографії таке: бронежилети, противогази 40 штук, каски, турнікети,
І все це лежить на кухні у мого знайомого. Він каже: Надя, це їде в Київ. І я така: ура! Як це круто! Вона їде в Київ, і я така щаслива. Ось я зараз чекаю, поназамовляла все, що змогла. Буде з Британії це переїжджати, людина персонально все перевозить. Ось, тож щаслива, і на це я витрачу деякі кошти. Зараз мені кошторис виставлять. Скільки я чого маю віддати, ось, але дякую. Ще раз хочу сказати, ви мені писали і про Мар'яну, і про, до речі, да, вона питала, куди, як скинути кошти. В мене є в плані купити маленький білий автівку, я її публікувала вже у себе в мережах. Вона коштує 130 тисяч для тих моїх хлопців, які увесь цей період вони мали їхати на Донбас, але коли війна почалася і в Києві, вони залишилися в Києві, Буча, Ірпінь, це їх напрямок, вони там весь час сидять, і ось їм я хочу придбати цю автівку. Тож, як хто хоче допомогти, підтримати, заходьте в мої соціальні мережі, Надія Васіна, гімнастка, волонтер, з будь-якою мовою, шукайте мене, я зранку до ночі працюю, вчора вночі бронежилет знов-таки віддала, ще один віддавала вітамінки, хочу сказати, дякую грузинам, моїм друзям, які повіддавали смаколики, ну, вітамінки такі смачні, фрукти. Ось, просто... Ну, можете писати на наш студійний вайбер, його номер 098-009-98-98, тим, хто хоче допомогти, тому що наша колега Надя Васіна багато волонтерить, багато працює і для того, щоб і хлопцям, армійцям, нашим котикам щось допомагати, і звичайним людям. Надю, ще одне запитання хочу. Судячи з усього, ти багато зараз рухаєшся містом. Ти помітила, що за останні дні Київ почав оживати? Я була в шоці, тому що коли я вчора стояла на дорогожичах в заторі, я була просто ошукована по типу: стоп, це затор? Це реально затор? Це наш київський затор? Да, ось. Тож, да, Київ оживає, і я хочу звернутися до тих, хто приїхав в Київ. Друзі, ось такі, як я, ми волонтеримо там кожен день зранку до ночі. В мене просто, ми почали розмову з того, що я там зараз роблю, а я просто не можу зібратися докупи, бо реально 36-й день. І нас же нема вихідних, нам за це не платять, нам ніхто там не прийде по голові, не погладить і не скаже: о, яка ти бубочка молодець. Ні, ти волонтер, ти це робиш, і дай Боже, щоб просто хтось потім це помітив. І дякую, що там, да, ми піднімаємо цю тему на радіо, і я маю можливість розповідати про це. Ось, я хочу, щоб всі ті, хто повернувся в Київ, відкривали робочі місця для таких, як я. Тому що я зараз сижу в спортивному центрі, який я колись з подружкою відкривала, потім його продавали, перепродавали, і ось компанія закрилася. Під час війни нам написали повідомлення: до побачення. Ось, і це один з заробітків, який просто взяли і відрізали, як і у багатьох людей, да? Тож, відкривайте робочі місця, щоб таким, як я, було де працювати, де робити. Тому що за 36 днів війни я витратила свої кошти. Я неодноразово говорила, що я ніколи не заправлялася навіть за волонтерські кошти. Я завжди заправлялася за свої кошти. Я ремонтую свою автівку, яку дуже недешево ремонтувати, виключно за свої кошти. Банально мастила купувати мотіль, вони коштують дорого, реально дорого. Ось, тож відкривайте робочі місця, давайте можливість працювати, щоб ті, хто просидів в Києві, воював про волонтерів, у них зараз були можливості нормально жити. Да, бо ну складно. Дякуємо, да, до зв'язку. Бажаємо, щоб сьогодні в тебе був вдалий день.